яка хлопець з Дніпра воює там в АТО. В АТО воює. В інтернеті знайшов цю пісню. Так мене, вірш знайшов і так мене вставило, що написав пісню. Шла на південь колона, колеса, траки, очі. Позаду безпечна зона, попереду лігво вовче. Шла бригада невибита, на швидко руч полатана, продана і покинута юдами і пілатами, прилипнувши до металу напруженими тілами. Хлопці мене вітали долонями і кулаками, стримано посміхались за балаклавами лиця, мочки до них зіймалась горда моя правиця. Наша залізна, шла бригада невибита, на швидко руч полатана, продана і покинута юдами і пілатами.